Напередодні до Дня всіх закоханих люди поділяються на два типи. Перший, який з нетерпінням очікує на це свято, і другий, який його ігнорує. До якого ж типу відносяться наші славутичани? Ви святкуєте? Ну так, да, ми з женою вже 21 рік живемо і зустрічаємо, як говориться, відмічаємо цей праздник. А які у вас є традиції? Можливо, валентинки дарувати чи щось більше? Ну, як... Обичний набор – цвіти, конфети, віно. Як ви ставитесь до 14 лютого? Отлично ставлюсь. Ви його святкуєте? Так, да, звісно, з любимим мужем. Як ви ставитесь до 14 лютого? Относительно. Ви його святкуєте? Ні. Знаєте, що за свято 14 лютого? Що таке 14 лютого? День всіх закоханих. А? Ви святкуєте його? Звісно. У вас, можливо, є якісь традиції? Ну, як які? Поздравляти. Радоваться тому, что он есть, потому что неплохой праздник. Да никак. Я даже не знала, что этот день. Сегодня, да? Не, 14 лютого. День Святого Валентина. А-а-а. Ну так еще рано, в общем-то, думать об этом дне. А вы его как-то святкуете? Я нет. Дочка празднует. Как вы ставитесь до 14 лютого? Я вообще не признаю цей праздник. Ну, в принципі, свято, воно світле, воно сповнене коханням, допомагає, мабуть, декому пригадати про тих, кого ми кохаємо, не дивлячись на наші буремні дні, от, може трошки відволіктися, приділити більше часу тим, кого ми любимо. А ви святкуєте його? Я намагаюся любити щодня і про своє кохання нагадати щоденно, от, а не тільки по якимось особливим дням. Бажаю вам, щоб слова кохання сповнювали ваше життя якомога частіше, а не лише у свята. А якщо ж ви ще не маєте другої половинки, то нехай Святий Валентин обов'язково вам її подарує. Нехай кохання для вас існує в будь-яких проявах – в любові до себе, до ближнього, до улюбленої справи, до життя. Головне, щоб ви від цього були щасливими.